Розумники чи спортсмени? Як відбирають нову поліцію в регіонах України? Та де цілющим гейзером лікують чоловічі біди? Це абзац, і ми починаємо. Сьогодні в програмі. Яким звуком можна зажугати квартирного злодія? Та чи справді для цього потрібна дорогуща сигналізація? Тобто ми видимо передвигання преступника, так як видимо його виход. Хто рветься служити в українську поліцію? Фокусники, ілюзіоністи у нас. Тобто тут найвищий IQ серед всього набору. Та на чому підловили нових поліцейських у Харкові? Дівчата, не бігіть, а то мені неудобно. А можна на наші руки посмотрети? Дешево та круто. Де в Україні своя Сахара? Через півгодини тут мала бути яєшня. Та гейзер, що впливає на чоловічу силу. Бадюха, я тобі відповідаю. Не у двері, а у вікна. Квартирники тепер і на ваших балконах. У Києві з третього поверху поцупили два велосипеди. Жах! Треба купити сигналізацію. Ні, на свій я вважаю, балкон. Що це гроші на вітер. Чи захистить сигналізація вашу домівку від крадіїв? Це питання вивчив наш Філ. Ваши металлические двери можно вскрыть обычным консервным ножом. И сделать это может даже ребенок. Дорогой замок снимается за пару секунд с помощью отвертки и обычной жевательной резинки. Да и на камеры воришки уже давно не обращают внимания. Как же обезопасить свою квартиру от непрошенных гостей? Я все-таки считаю, что для обеспечения безопасности необходимо устанавливать охранную сигнализацию. Правда ли сигнализация панацея от воришек и можно ли обмануть датчики? За что мы платим охранным службам? Я извиняюсь, снимаю наряды, база, принимаю нападение. Принял 5.47. 5.47 тебе отмечено. И как можно сэкономить на защите своего жилья? Я все выясню. Владимир занимается охранными системами более 10 лет. Он уверен, лучший способ защитить свою квартиру – поставить в нее сигнализацию. Это аппарат, через который идет основная связь с пультом. Если человек открывает двери, он нарушает зону вашего периметра. Соответственно, на пульт через данный прибор приходит сигнал тревога. Там в круглосуточном режиме сидит оператор пульта охраны, который передает сигнал тревога на круглосуточную группу задержания. Сигнализацию нужно выбирать в зависимости от площади. Если квартира двух- или трехкомнатная, то вам нужен один из этих многошлейфовых. К нему можно подключить любое количество данных. Датчиков. Стоит один такой от 4000 гривен. А если квартира однокомнатная, то подойдет и такой вот маленький, всего на 2 шлейфа, для датчика движения в коридоре и на открытие дверей. Обойдется он вам в 2500. Дороговато, конечно, дороговато. Тем более, что датчик на открытие дверей воры уже давно научились размагничивать. Но Владимир уверяет, обойти такую систему невозможно. Я не думаю, что в Украине есть специалист, который пройдет прямо все типы сигнализации, даже в простой квартире. Это нереально. То есть он в любом случае на каком-то рубеже сигнализации засветится и не сможет обойти. То есть если там еще какой-то простейший, может быть, входную дверь ему удастся доблокировать, дальше его в любом случае другой датчик поймает. А вот я сомневаюсь. Лишь немного полазив в интернете, нашел аж 4 метода, как остальные датчики обмануть. Проверим. Метод номер один – стать невидимкой. Для этого нужно закрыть все тело обычной белой простыней. Метод номер два – мимо датчиков нужно передвигаться очень медленно и плавно. Метод номер три. Вам нужно полностью избавиться от своей одежды. Метод номер четыре. Экранирование. Для этого вам нужно закрыться зеркалом. Ну, один метод все-таки сработал. Значит, обмануть датчики можно. И какой смысл выбрасывать на ветер почти 5000 гривен, если систему можно обхитрить? Тем более мой знакомый Миша посоветовал надежную защиту квартиры практически даром. Звучит заманчиво. Купить все самому и собрать. Итак, едем на радиорынок.
Сколько вы говорите, 40? Да, 40 гривен. Вот она, сирена. 150 гривен. Блок питания я купил за 100. Датчик движения 50. Пару проводочков и термоизоляция для них еще полсотни. В общей сложности потратил ровно 350 гривен. Вот, плюс немножко работы руками. Из всего этого можно сделать... простейшую, но довольно эффективную систему домашней сигнализации. Да, которая будет делать что? Которая будет очень громко визжать, спугнув вора, всполошив всех соседей. А должна иметь какую-то подготовку специальную, чтобы скрутить такую сигнализацию самостоятельно? Вы знаете... Или школьных знаний достаточно? Я думаю, школьных уроков физики вам было бы все-таки достаточно. Ничего. Давайте я доверю вам зачистить, например, усики этого прекрасного дара. Очищаю остальные проводочки, изолирую их. Оказывается, это все несложно. Зажигалка, эти штуки. Вот эти, просто их... Просто поджигайте, видите, ух, они сжимаются. Обычно все на холоде сжимается, а тут... А они почему-то сжимаются под действием высокой температуры. Это противоестественно, мне кажется. Надо повторить это с датчиком, и можно устанавливать. Клеим датчик на дверь, и готово. То есть, если дверь эту открыть, то сирена сработает? Немедля. Очень громкая? Очень. Ну, хоть слух. Боюсь сказать. Ну? Жесть. Такая маленькая, столько шума. Но специалист по охранным системам уверен, такая сигнализация защитит меня только от вора-аматора. И вообще используют ее. Скорее для психологического воздействия на преступника. То есть человек попадает в квартиру, сразу идет гудок, и он думает, да зачем я с ними буду связываться, я лучше себе спокойно выйду. А профессионалам она как два пальца об асфальт. Вычислят, где находится шнур от сирены, и просто перережут. Никак нельзя проводок обрезать? Они работают по двум каналам, GPRS плюс GSM, поэтому даже если попытаться, образно говоря, заглушить сигнал, все равно на пульт приходит тут же сигнал, нет связи с прибором. Нет связи с прибором, это тревога. Тревога передается на пульт, а отсюда уже патрульным машинам. Наряды базы, где принимаем нападение. Принял 5.47. 5.47 тебе отмечено. А что делать, если машина с охранной службой просто опоздает? Киев-то не маленький, да и вон пробки вечные. Но начальник охранной службы убеждает, уйти от его группы просто невозможно. Смотрите, он срабатывает зона 5, потом зона 6, потом зона 7. Преступник там 100%. Mm-hmm. То есть мы видим передвижение преступника, так как видим его выход. Если вдруг сработки в обратном последствии прекратились, то мы четко понимаем, преступник был 47 секунд на объекте, техника показывает, и ушел. Через какое окно? И мы говорим передовым наряду, ловите на подходе. Наряды подготовлены психологически, физически и на выезде всегда в полной экипировке. Бронежилет от пистолетной пули. Пистолет, резинка. По классификации относится к огнестрельному оружию. Баллон газовый, наручники пластиковые. А вот ребят вы набираете по какому принципу? Ну, во-первых, адекватные, самое главное. Но главное все-таки оперативность. По плану они обязаны успеть за 6 минут. А я возьму и проверю. Называю случайный адрес и засекаю время. Внимание, наряды. 18 направляется... На этот раз ребята не подвели. Мы доехали всего за 4 минуты. Выбор сделан. Я поставил себе аппарат со всеми видами датчиков. На дверь, в каждую комнату на движение и на разбитие стекла. Добавил звуковую сирену для психологического воздействия. И нанял охранную службу. Ну, теперь-то я могу быть спокойным за свою квартиру. А що іще ви сьогодні побачите в абзаці? Дивіться. Дивіться далі. Дешево та круто. Де в Україні своя Сахара? Через півгодини тут мала бути яєчня. Та гейзер, що впливає на чоловічу силу. Надюха, я тобі відповідаю.
Ань, поки тебе не було, в п'ятницю ми влаштували нові київській поліції перевірку. Ну, щоправда, мене теж не було. Провокації з грабуванням, насиллям, експерименти з підкладанням бімби і навіть депутата підбили на порушення. Ну, а поки я була у відрядженнях, можу впевнено сказати, що у регіонах поліція лише в проєкті. Зараз триває активна підготовка нових патрульних. Де проходять кастинги фокусники та бармени, а також у якому місті набирають інтелектуалів. А в якому спортсмені? Дивимося. 60 тисяч селфі всего за місяць роботи. 46 тисяч прийнятих визовів з послідуючим оперативним реагуванням. Ваш 0902 відправляється на маршрут 0902. Вони вже успіли розгромити около двох десятків своїх новеньких машин. Ой-ой-ой, в мусоров їхали, дядь! Но в то же время доказали, что не берут взяток. Хочу пригостити кавою. Це комплімент від журналістки. Я вас дуже прошу. Спасибо большое. Не подчиняются авторитетам из телефонной трубки правонарушителей. Подождите, пожалуйста. Нет. Я кем? Пожалуйста. Разговаривать не буду. А почему? Запрещено. Они умеют разруливать беспорядок на дорогах даже без помощи палочек. И у них есть незаурядные творческие таланты. Ежедневно покой жителей столицы берегут 75 пеших патрульных и 200 желто-синих автомобилей с мигалками. А как же обстоят дела в других городах? По примеру Киева, новые полицейские вот-вот выйдут на улицы других городов Украины. Катя, вы уже готовы делать селфи? Харьковская новая полиция к работе еще не приступала, но уже зарекомендовала себя как самая интеллектуальная. Тобто тут найвищий IQ серед всього набору, який у нас є в країні. Так що будемо брати преступників не так оружієм. Основна маса, тобто абсолютно більшість, безусловно, спілкування з оружієм не було. Як смекалкою. Прем'єр-міністру я, звісно, довіряю, але все ж його слова перепроверю, тим більше, що вдома давно нерозгаданий кросворд пилиться. Итак, посмотрим, на что же способны самые эрудированные полицейские страны. Помогите разгадать кроссворд. А я тут вижу еще не просто умница, красавец. А вы не хотите со мной поговорить? Спасибо. Девушка, не бегите, а то мне неудобно. Буквально несколько слов осталось. Помогите, пожалуйста. Вот, например, вы же патриоты все, правильно? Наверняка должны знать. Топленое сало, вот по вертикали. Что это может быть? Смалец. Ну, четыре буквы не подходит. Любите сало? Сало не очень. Как? Это же национальный продукт. Национальный продукт? Топленое сало. Что это может быть такое? Не знаю, що таке топлене сало. Я щира українка, тому якщо їм сало, то їм його так, як воно є. По вертикалі не можу відгадати. Очищений спирт. Як називається? Очищений спирт? Затрудняюся відповідати на цей питання. Не сталкиваюся. Ви не спец по алкоголю, ні? Не вживаю. Не вживаєте? Не вживаю. Може бути, ви ще й не курите? Так, звичайно, не курю. Ні, я не употребляю. Давно вже. Давайте перевірочне слово попробуємо подобрати. Это уже лучше обращаться к тем, у кого опыт есть. Плохая работа. Что это такое? К нам это не относится, поэтому, в принципе, не могу вам сказать, что такое плохая работа. У нас работа любимая. Только работать хорошо, так и запишем. Mm-hmm. Помогите разгадать кроссворд. Смотрите, по горизонтали трясутся от страха. Что может трястись от страха и, главное, у кого? Коленки, руки. А можно на ваши руки посмотреть? У новых полицейских руки точно не трясутся. Кролики? Ну да. Они же боязливые все время. Я думаю, от страха должны трястись поджилки у правонарушителей, которые после 19 числа постараются нарушить закон. Да, Арсений Петрович явно другие кроссворды с полицейскими разгадывал. Мой так и остался полупустым. Зато я выяснила, что харьковским копам неведом страх, хотя алкоголь не употребляют. А вот сало любят не все, но работать хорошо это им не помешает. Кстати, о еде. В нашей полицейской академии кормят просто отменно. Минута до того, как придут новые полицейские,
Я посмотрю, что же они едят. Это супчик, гречка, курица, хлеб, свежие овощи и компот. Очень вкусно, мне очень нравится, особенно сегодняшний гороховый суп. Это мое любимое первое блюдо. Очень нравится. Гороховый суп? Да, гороховый суп. Это не опасно для новых полицейских? Имидж не подпортит? Я думаю, ни в коем случае нет. 800 с лишним полицейских выйдут на улицы Харькова 19 сентября. Пока продолжают учиться теории. Вот это все нужно освоить до 19 сентября. И практики на первых привезенных в Харьков суперкарах. Основную часть полицейских машин еще не привезли. Ах, так жалко, что я водить не умею. Когда еще вот так почувствуешь себя новым полицейским? Американские учителя подопечными довольны. В отличие от Яценюка, кроме недюжинного ума, отмечают... Absolutely, very beautiful. Very beautiful. And very smart. Отбор в новую патрульную службу Днепропетровска проходит вот в этом здании. На сегодня конкурс просто огромный. На одно место претендует около 10 человек. Ну что, пойдемте посмотрим на будущих полицейских. Если в Харькове сделали упор на самых интеллектуально подкованных полицейских, то в Днепре... Мы набираем патриотов. Мы находимся на границе с зоной АТО. К нам много ребят приходят, которые побывали уже на востоке страны, были в горячих точках, которые получили уже определенные даже награды. Он должен быть патриотом, обязательно должен быть патриотом, поскольку он защищает интересы страны некоррумпированным, честно. Но кроме патриотов, на зарплату в 6-8 тысяч гривен и престижный статус слетаются все, кому не лень. Люди самые разные, начиная от барменов, продавщиц, рабочих заводов. Фокусники, иллюзионисты у нас приходили. Были. Приходили, да. Показывали фокусы? Фокусы не показывали, но заявки заполняли. Очень много бизнесменов у нас тут, которые прям готовы ликвидировать бизнес и пойти служить в патрульную службу. А вот Женя. Она уже работала в милиции, правда, всего лишь диспетчером. Девушка уверена, именно такие, как она, смогут изменить прогнившую изнутри систему. У меня, в принципе, папа воспитал в духе солдата Джейн. В духе такого как бы воина, я считаю, должна восстановиться справедливость. То есть ее сейчас не особо? Да. Порядок, справедливость, защищать слабых. Кого отберут из этого паноптикума профессии, кто станет лицом новой полиции Днепропетровска, ответ уже совсем скоро. Второй этап – проверка IQ новобранцев стартует уже в середине августа. Не подкачайте, патриоты. У Львові вже 2,5 місяці тривають навчання полісменів. Із 13 тисяч вже відібрали 500 найсильніших. Сьогодні останній день відбору, і я ще встигаю. Ну, мені подобається. Тобі як? І чим я не поліціянт? Займалась народними танцями, бігаю щовечора. Впишуся у найспортивнішу поліцію України. Займався самбо, дзюдо. Водним полом. Санним. Санним спортом? Та вже на першому занятті я зрозуміла, усі мої спортивні звитяги – дитячий садочок. Ви повинні стати на лікті, ножки рівно випрямитись і протриматись хвилину. Хвилину. Understand? Так. Зацініть, яка підтримка одногрупників. Це при тому, що вони навіть не знають, хто я. Це вже потім я взяла до рук мікрофон і з'ясувала, тут купа професійних спортсменів. Я був членом команди, одної з найкращих команд з водного пола України – «Динамо Львів». Нічого собі. Я зараз якісь мускули продемонструвати, нам? Є, звичайно. А Ігор із його ростом 2 метри і 2 сантиметри – професійний регбіст. Мені якось аж моторошно уявляти себе на місці правопорушника. Це я вам отак виходить до пояса. Так. Слухайте, та вам ну, ніякі там не страшні, нижчі вас, ви таким тільки по голові бам. Ну, то на... Я думаю, Олександрові навіть ловити хуліганів не доведеться. Покаже їм, що вміє, і ті впадуть в ступор. Я в шоці, бо прикинула, якби декотрі даївці повторювали цей трюк. Нажимаєте? Так, отак. Нажимаєте на руки. Дивіться, який воркаут. Ну, власне, на тому все. Воркаут не моє.
А ці хлопці більше 10 років займались самбо. Микола тут інструктор, а Кирил – студент. На ньому я й попрактикуюсь. А, дякую, піддались мені. Та найбільше мені до душі аеробіка. Протихочки! Світлана – чемпіонка України із санного спорту. Колись викладач фізичної підготовки студентів-міліціонерів. Тепер майбутній полісмен. Я не володію моментами рукопашного бою, тактичними якимись моментами. Ви їх можете аеробіки навчити, знаєте, натомість? Я думаю, в якості розминки це буде дуже доцільно. 15% професійних спортсменів – це вам не жарти. Але навіть ті, хто нічим не займався професійно, замість перекуру вибирають футбол. Вже в кінці серпня ці полісмени вийдуть патрулювати вулиці Львова. Зарплату їм обіцяють від 8 до 10 тисяч гривень. А я для себе зрозуміла – мені з ними не буде страшно. Найспортивніша поліція у Львові. Нова поліція на Закарпатті має бути унікальною. Це єдиний випадок, коли патрульні працюватимуть одразу на два міста – на Ужгород і Мукачево. Але від початку її у нас взагалі не планували. Ситуація змінилася кардинально після гучних кримінальних розборок у Мукачеві на початку липня. Після такого трешу набір оголосили негайно. І авральними темпами збирають анкети кандидатів у поліціянти просто в холі Закарпатської ОДА. Керує усім колись журналіст, тепер депутат Мустафа Найєм. Досвід, який ми тут отримуємо, він буде ключовий насправді у створенні поліції по всій країні. Тому що в більшості містах, більшість міст в Україні – це маленькі міста, а не мільйонники. У Закарпатську поліцію лише 230 вакансій. Охочих значно більше. Причому половина подає заявки через інтернет. До кінця відбору ще 5 днів, а на одне місце вже претендує по 14 кандидатів. Як ви бачите себе в роботі патрульної поліції? Перш за все, це красива форма. Чесно, я не маю ні малейшого поняття. Я працюю барменом. Якщо ви їдете і бачите безпосередньо свого керівника, який порушив правила? Та не має значення. Я настроєний мінятися і міняти всю систему. Зараз в Ужгороді недобір у патрульно-постову службу старої міліції 20%. Ну ще пак, зарплата у них мізерна, а тут обіцяють платити новим ужгородським поліцейським так само, як і киянам. Тобто від 8 тисяч. Мені не дивно, що працівниці чинної міліції, які, власне, і приймають документи від кандидатів, і собі швиденько позаповнювали анкети. Тобто ви разом з іншими будете проходити тестування? Так само, так, так. У подальшому другий етап – тестування, всі медичні комісії, проходження фізичної підготовки. Будемо разом з ними на рівні. Запустити нову поліцію планували на початку листопада. Але вже зрозуміло – у графік не вкладуться. Занадто багато охочих. Кожні 200 заявок – це зайвий день на обробку документів. Тому нова поліція на вулицях Ужгорода і Мукачева вже не встигне з'явитися на початку листопада. Двотижневе запізнення гарантовано. Ну, ребята, конечно, я рада за вас, но уверена, что киевские полицейские все равно круче. Не верите? Тогда предлагаю устроить баттл. Так в каком же городе окажутся самые лучшие полицейские? Уже скоро, в абзаце. 3, 2, 1. Хвилина. Фух. Вставай. Все можна брати в патрульні. Друзі, якщо ви вважаєте, що якусь тему абзац зобов'язаний порушити, пишіть нам лист на адресу abzats@ukrnet. Подвійний удар по бюджету молодят. Ми вже показували, як у Харківському радці розквітає корупція. Розпис за 85 копійок? Ні, не чули. Вам, мабуть, про це забули сказати. Після виходу в ефір викривального розслідування Каті Морозової справою зацікавилося керівництво реєстраційної служби. Чим закінчився скандал? Абзац у Харкові. Расписаться в харьковском ЗАГСе – удовольствие не из дешевых. Я выяснила, что во дворце бракосочетания кошелек молодоженов опустошат по полной. Торжественная регистрация 390 гривен 0,5 копеек плюс 85 копеек. Неторжественная 234,97 плюс 85 копеек.
Хотя на самом деле расписаться стоит всего 85 копеек. И лишние деньги вы платить вовсе не обязаны. Более того, когда вы хотите выбрать дату... Это нельзя в пятницу или субботу, но просто расписаться, например, нет? Нет, потому что это у нас именно выделено, два торжественных дня. Именно для когда приходят музыканты, они не работают в субботу. И торжественность, там нельзя, допустим, без речи, вот, женщины. Да, торжественная вот эта речь, ее нельзя отменить. Нет, никогда. Нет, программа такая, да, к сожалению. Тут, без, так сказать, благодарности, нужную вам дату не дадут. Говорят, все занято, хотя это неправда. И в пятницу, субботы все заняты до середины октября. Совсем никакого времени нет? И вообще никак нельзя там, не знаю, за дополнительную предоплату вообще. А вот смотрите, как все резко меняется при виде камеры. Есть еще даты на неторжественное бракосочетание. Пятница. Информации о реальных тарифах попросту нигде нет. Проверить наличие свободных дат женихи с невестами тоже не могут. Но начальница ЗАГСа упорно твердит, наш эксперимент – это какая-то ошибка. У вас какая-то совершенно неправильная и очень некорректная, необъективная информация. Не знаю, кто вам сказал. Но справедливость все-таки восторжествовала. Уже на следующий день после выхода в эфир сюжета на меня вышло шокированное руководство регистрационной службы. Говорят, благодаря абзацу в структуре зреет настоящий переворот. Полностью согласны, так как есть, быть не должно и не будет. Хочу прежде всего выразить вам благодарность за то, что вы провели вот такое служебное журналистское расследование, потому что для нас это повод для реагирования, это раз. Относительно того, что все сотрудники занимаются, да, вот, к сожалению, коррупционными действиями. По этому факту мы уже инициировали проведение служебного расследования. Оно будет проведено в течение, я думаю, 2-3 недель. Сейчас просто такой свадебный бум, очень много желающих пожениться. Придется ждать вот эти 3 недели и пока платить вот эти вот не те суммы баснословные по сравнению с реальными. И все абсолютно работники были предупреждены, во-первых, о том, что будет проводиться служебное расследование, а во-вторых, всем было в ультимативной форме указано о том, что таких фактов не должно быть и просьба их удержаться от такой формы работы. Информация, когда мы сможем прийти и увидеть ее, что она действительно есть, ведь она не так долго сделать? Я думаю, 2-3 дня максимум. То есть на этой неделе это да, уже? Да, на этой неделе. Тарифы на услуги появятся здесь со дня на день, и больше никакого обмана. Мне пообещали, но я не расслабляюсь. Обязательно все проверю и положу конец этим ЗАГСовым разводам. А ще Морозові пообіцяли знижку на наступну реєстрацію шлюбу. Та ну, господи. Окей, друзі, повернемось до наших реалій. За останню добу понад 500 разів бойовики обстріляли позиції українських військових. Дісталося і мирному населенню. На що перетворилася Горлівка, якщо ви хочете це побачити, та чому тамтешні не можуть дістатися до бомбосховища, просто зараз місто очима мирного мешканця. Це окраїна Горлівки. Ночью сюда прилетели снаряды, полностью разрушен подъезд одного дома, в крышу прямое попадание, стекол, естественно, в доме нет. Один подъезд полностью практически нежилой, рядом подъезд вроде бы еще жилой, и окна более-менее целые, люди вон сидят все-таки под подъездом, и дети малые. Людям попросту некуда ехать, скорее всего, поэтому они здесь и находятся. Бегали в подвалы, ховали, стреляли невыносимо. 25 числа стреляют, не прекращают. Уже это третий раз надувно нападение. Первый раз било, то и крышу, вон, квартира, потолок весь упал. Ножки холодненькие. Котик. Потом второй раз опять повторно повелетали уже стекла везде. А вчера вообще было. Да он полезли в подвал, да присыпало людей. Людей просыпало, выбирали людей из подвала. А куда-то уехать, есть куда поехать? А куда поехать? Куда поедешь? Сейчас куда поехать? Не пускают, не пускают. Кто нас ждет, иди? Да. Там пропуски надо, там еще что-то надо. Ребенок здесь, вот мы видим, живет, никуда не выезжает. А вы с ним куда, в подвал сразу? Да, ну, конечно. Да, конечно. Там комары покусали, ни света, ничего нету, ни окон, ни стекол, ничего нету.
Вы как тут живете? Да вот так и живем в таких условиях. Куда деваться? Куда нам деваться? Куда нам ехать? Куда нам деваться? Куда? Нигде не пропускает, ни пропусков нету, ничего. Куда? Вот тут и сидим здесь, пока их добьют до конца уже. Прости, господи, что рассказала. Вот, вот контора. Зал не разрешил. Такое хорошее бомбейшее. Не разрешаю туда заходить. У меня там документация, я не имею права. Все. Как ты не имеешь права? Там находится бомбежище. А куда нам деваться? У вас тут подвалы хорошие. Пойди посиди ночью, мы сидим. Эти обстрелы тоже в подвалах переживали, да? Все, все, с 25 числа сидим в подвалах. Вот молочко сюда привозят. На мопедике здесь единственная семья, вон с ребенком здесь осталась жить. Я не представляю, как они здесь живут. Ну, наверное, единственное пропитание – молоко привезли. Конечно же, картина ужасная. Здесь обстрелы не прекращаются практически никогда. Только что, а вон осколок, сейчас посмотрим. Какой-то тяжелый снаряд. Я вообще не разбираюсь в оружии. Но что-то здоровое. Вот оно, здоровый кусок осколка. А вот и вороночки. Все стекла разбитые, конечно. Ну, подъезда дома полностью нет. І це ще не всі новини із Донецької області. Шукають пожежники, шукає міліція. Влада терористичної ДНР розшукує групу українських диверсантів. Мовляв, це саме вони спалили аж 6 автівок місії ОБСЄ вночі в неділю. Українські диверсанти у самому центрі Донецька. Карл. Машина стояла на парковці біля готелю, де мешкають представники місії. 4 автівки згоріли дощенту. Вже встановлено, що їх підпалили. При цьому самі ОБСЄшники заявили, безпека місії – це обов'язок тих, хто контролює Донецьк. І наголосили, роботу свою там не припинять. Ну, власне, чим ще сьогодні приголомшили Україна та світ – дивимось. 5 година ранку, Сполучені Штати. Поліцейські міста Фергюсон ховаються за автівкою зі зброєю напоготові. Триває перестрілка з протестувальниками, вже є постраждалі, важко поранений чоловік. Все починалося мирно. Мітингувальники вийшли на марш пам'яті загиблого підлітка Майкла Брауна. Рік тому темношкірого хлопця застрелив білий поліцейський. Утім, акція швидко переросла у погроми та сутички з правоохоронцями. 9 ранку, Донецька область. Українські бійці здалеку оглядають позиції бойовиків біля Красногорівки. Минулої ночі ті обстріляли місто. Ми зараз знаходимося на одній з найвищих точок Красногорівки. Звідси відкривається вся лінія оборони сепаратистів. Під обстріли потрапило чимало містечок, зокрема Авдіївка, Кримське, Піски, Опитне. Бойовики різко активізувалися і застосовують артилерію та міномети, заборонені мінськими домовленостями, кажуть у штабі АТО. 12-та година, Росія. Інспектори Розсільгоспнагляду Ленінградської області вантажать 20 тонн свіжих нектаринів. Зараз їх знищать на полігоні твердих побутових відходів. Чавлять тракторами просто в ящиках під зливою. Єдина провина цих фруктів – що вони походять із Європи, а російська влада такі харчі заборонила. Західні продукти нищать по всій країні. Сир, м'ясо, овочі добралися вже й до окупованого Криму. Там знайшли 4 тонни європейських персиків і божаться, що закопають їх. 16-та – Польща. Жителі Варшави намагаються скупатись у річці Вістула. Це не так просто, адже вона висихає. Через сильну спеку подекуди вже немає питної води. Бракує і електрики. Її виробництво залежить від рівня річок та їхньої температури. Поки що світло вимикають лише на заводах. Спекотна погода в Польщі стоятиме ще принаймні тиждень. Друзі, у нас є українська наша Мекка. Одеса перетворилася на головний курорт України. Море, колорит, розваги на будь-який смак. Ну, Шабана вам пізніше розкаже. Є один мінус. Маленький і дуже значний. Вся ця Мекка не на будь-який гаманець. Я щойно звідти, я вчора ввечері повернувся з Одеси з відрядженим ревізором. І тепер в Україні всі жартують, що у Туреччину летять ті, кому бракує грошей на нашу Одесу. Да, там раніше так про Крим казали. Альтернативу південній Пальмірі і далі шукає Надійка Рогозіна. Де в Україні своя Сахара та чудодійний гейзер, який, між іншим, впливає на чоловічу силу. Отже, наша весела знімальна група вже 5-й день у дорозі. Нам запам'ятався майже пустий Бердянськ з його цілющими грязями і екстремальна Кирилівка з веселими дельфінами.
цілих 2000 кілометрів позаду. Але ми ще не стомилися шукати альтернативу Одесі в інших куточках України. Адже як би я не любила це місто, переповнені пляжі та захмарні ціни мені цього року не підходять. Одеса, звісно, мама, але сорі. Ви не повірите, але через 2000 кілометрів подорожі я опинилася у справжній ЖП. Це, звісно, не буквально. Просто це так ніжно місцеві називають селище «Залізний порт». Як не дивно, ніякого порту, тим більше залізного, ні в селищі, ні поблизу немає. І звідки взялася така назва, ніхто не знає. Це, звісно, не Одеса, але це точно найвеселіше містечко за всю мою подорож. Надюха, я тобі відповідаю, вони солодкі, як перша моя любов, чесно тобі кажу. Гумор тут практично на кожному стовпі. Сьош! Це, наприклад, так креативно рекламують дайвінг. Тільки дайвінг? І нічого зайвого. Ну, чесно. А це місцевий фешенебельний ресторан. Ну, як же без віп-готелю. Втім, є тут і трохи кращі умови, але про них пізніше. А поки розкажу вам, чим же така унікальна, найкраща українська ЖП. По-перше, сам пляж. Він широчезний, більше 30 метрів, але головне на ньому інше. Подивіться, від одного засмагальника до іншого – аж 7 кроків. Це вам не одеська консервна банка. Але на ЖП-шному пляжі не лише просторо. Тут ще й весело. Щоранку туристи всі як один – на зарядку. It was a teenage wedding and the old folks wished them well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. Та найцікавіші місцинки тут не в самому залізному порту, а трохи в стороні. Наприклад, 15 кілометрів на північ знаходиться цілющий гейзер. Він утворився кілька років тому під час буріння свердловини в пошуках газу. А тепер сюди їздять туристи з Німеччини, Угорщини, Польщі і Білорусі. Ну а нам, українцям, сам Бог велів. Вода в цьому басейні інколи сягає 70 градусів. І в неї такий цікавий запах незвичний. Вода пахне аптекою. Може тому, що в ній просто зашкальна концентрація корисних речовин. Сюди їздять лікувати спину, серце, щитовидну, шкіру і навіть нерви. Да, я відчуваю ефект. Який? Мені взагалі місяця на три вистачає, щоб не хворіла спина. Правда? Правда. Сьогодні ми дихаємо повітрям. Тут дуже насичене повітря. Йодом, бромом. Ось чим пахне. Да. Пора випробовувати чудодійний ефект на собі. Я якраз вчора обгоріла на пляжі і кажуть, що після цієї купальні я спатиму просто як немовля. Сподіваюсь, допоможе. Залишаю мікрофон, щоб він не зварився. Сьогодні гейзер шкварить як ніколи. Я навіть ванну собі таку гарячу не роблю ніколи. Це ще холодний, там ще гарячіше. Першого разу у мене не вийшло. Тим часом жару дає ось цей чоловік. Я бачу, ви тільки з води. Як ви залізли туди? Я не змогла з першого разу. Ми вже тут п'ятий раз. Заходить дуже тяжко, але виходити дуже красиво. Зате виходиш, відчуваєш себе помолодівшим зразу. Да. Ефект, і думаєш, будуть діти чи ні після цього. До слова про дітей. Місцеві не на камеру розповідають про чудодійний ефект гейзера на чоловічу силу. Мовляв, як мужчина вилазить з води, то місцеві доярки розбігаються хто куди. На своєму операторі вирішила не перевіряти. Ну, бо нам ще 2 дні разом їздити, а його вдома дружина чекає. Ну, а сама спробую ще раз. Я це зробила. Друзі, я сама собі не повірила, але 30 секунд у воді і мої опіки зникли, як і не було. А шкіра стала м'якою і більше не пекла. Жоден крем так не допомагає. Між іншим, вхід у купальню всього 30 гривень з людини. І плавай собі, скільки влізе. Якщо зможеш, звісно. Фактично, спа-салон посеред степу. І все натуральне та ефективне. Між іншим, знаєте, скільки коштує похід у спа-салон в Одесі? Від 1000 до 2000 гривень. Ну що, підлікувалися, вирушаємо далі. Їхали ми, їхали і заблукали.
Але все в житті не випадково. Бо через 10 кілометрів дороги лісом ми потрапили туди, куди зовсім не очікували. Тут справжня пустеля, ви таке бачили? Пішли. Опинилися ми не де-небудь, а в національному заповіднику Олешківські піски. Щоб ви знали, саме в Україні знаходиться найбільша пустеля Європи. А ви бачили десь пустелю в Одесі? Це єдина згадка про цивілізацію в українській пустелі. Ось ця хатинка, вона майже на вході. А туди пустеля тягнеться на 150 кілометрів. І ще 30 в ширину. За площею це як 5 Києвів разом. І атмосфера тут просто надзвичайна. В пустелі ані звуку, окрім вітру. Здається, що ти просто завис у часі і просторі. Хтось загубив машинку. Взагалі таке враження, що тут була цивілізація і раптом вона зникла. Це ж Карпеток! В принципі, практично так і було, адже, як не дивно, ця місцевість – робота рук людини. Пустеля утворилася від того, що кілька століть поспіль тут масово випасали свійських тварин. І ті просто виїли все живе, що тут було. Ну а потім Олешківські піски взагалі стали засекреченою територією. В радянські часи тут під покровом таємниці випробовували авіаційні бомби. Саме тому про українську пустелю й досі майже ніхто не знає. Блукала я тут десь з годину. І тут сталося щось взагалі дивовижне. Якісь нереальні відчуття, пустеля, сонце і йде дощ. Кажуть, у спеку пісок тут нагрівається до 70-80 градусів. Мені сказали, що при такій температурі можна запросто смажити на піску яйця. Але сьогодні дощ, і я, здається, залишилася без вечері. Ну, хоч покажу вам, як це правильно робиться. Ну і по-хорошому, через півгодини тут мала бути яєшня. Але сьогодні не буде. Ех, тут запросто забуваєш про мету своєї подорожі. Аж поки не приповзає хтось із місцевих мешканців. Тож пора повертатися до моря. Зараз розкажу, що, де і по чому. До залізного порту найкраще їхати автобусом з міста Херсон. Вони тут ходять щопівгодини. Квиток всього 50 гривень з людини. Прямий автобус з Києва обійдеться в 4 сотні. Ходить один раз на добу. Звісно, ночувати в отій старій Волзі вам не доведеться. Готелів і санаторіїв тут предостатньо. Ціни всюди приблизно однакові. За цей номер з мене попросили 360 гривень, і в ньому спокійно поміщається троє туристів. Отже, з кожного по 120 гривень. Проти одеських 300-400 з людини. За ці невеликі гроші тут телевізор, холодильник, душ і туалет прямо в кімнаті. Кафешки і ресторани на кожному кроці. Ціни просто смішні. Комплексний обід з 5 страв обійдеться всього у 40 гривень. Залізний порт – це мекка нічного життя. Лише на набережній тут більше 50 нічних клубів, які стоять впритул одне до одного. До 12-ї вхід у більшість з них взагалі безкоштовний. Після опівночі – страшна сума – аж у 30 гривень. Дискотеки тут і гламурні, і прості, і сучасні, і ностальгійні. Але головне, що всі веселі. Тижнева мандрівка позаду. Ми проїхали 2800 кілометрів країною і таки довели. Відпочивати на морі цікаво, як в Одесі, але дешевше, ніж там, можна. І вибір чималий. Тож перш ніж планувати поїздку на оксамитовий сезон, розгорніть карту. Там багато цікавого. Слава про українські дороги докотилися аж до США. Американці поділилися з нами секретами, як не тирити на будівництві доріг. Але про це вже завтра. До зустрічі. Анонс. А знаєш як?